Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо змаліли істини між синами людськими. Суетне говорив кожен до ближнього свого. Уста зрадливі у серці, і в серці говорили злеє. Вигубить Господь уста зрадливі та язик чванливий тих, що сказали. Язик наш залучатиме, уста наші з нами. Хто Господь наш? Задля нещастя вбогих і задля стогану бідних нині воскресну, говорить Господь. Явлюся спасенням, одверто про нього промовлю. Слова Господні, слова чисті, срібло перетоплене вогні, очищене від землі семикратно перелите. Ти, Господи, збережеш нас і заховаєш нас від роду цього і повік. Навколо ходять безбожники. З висоти своєї ти добре пильнуєш синів людських. Амінь.